Файний ранок продовжується. У студії працює Влад Сокальський. Та Мирослава Мокуч. У мене ці дні тема, що досі сприймається як незручна та табуйована. Саме через цей брак знань і розуміння свого тіла страждають жінки. Але тема, до речі, важлива і для чоловіків, які турбуються про здоров'я своїх жінок. Тому на цю тему ми поговоримо із Світланою Расевич, лікар-акушер, гінеколог другої міської лікарні у Тернополі. Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, варто з'ясувати, тому що ходять чи то міфи, чи то не міфи. Давайте спростуємо або ж підтвердимо, чи правильно, коли в жінки під час місячні відчуваються болі в животі, болі в грудях і так далі. Доброго ранку. Так, є такий симптом, як біль під час місячних. Це називається дисменорея або альгодисменорея. Це є болючі місячні. Насправді, такий симптом є у 5-15% дівчат або жінок. Вона може бути первинна і вторинна, ця дисменорея. Дисменорея первинна формується на протязі першого року формування після того, як почались місячні, а вторинна внаслідок пізнішому віці, внаслідок якихось інших захворювань у жінки. Ендометріоз, аденоміоз, запальні захворювання, злуковий процес малого тазу після перенесеного хламідіозу, варикозно розширені вен малого тазу. Чому ж виникає біль? Біль виникає внаслідок накопичення таких гормоноподібних речовин простагландинів, які накопичуються в м'язовому шарі матки і викликають порушення кровопостачання м'язового шару матки. І якщо виникає порушення кровопостачання, виникає ішемія і спастичні такі болі, спастичні скорочення матки. Чому так стається? Чому так виникає? От, багато різних теорій, багато різних припущень, багато наукових досліджень, і все рівно є дівчата, в яких болючі місячні. Значить, розумієте, жінка – це є дуже тонка структура. На відміну від чоловіків, ми зовсім різні. Кажуть, що ми з різних планет. От, чоловіки відпочили, було якесь навантаження, вони відпочили, поїли нормально, і вони знову готові до подвигів. А у жінки, якщо якісь навантаження надмірні, психологічні, внаслідок стресу або фізичних навантажень, бо є дівчата, які обов'язково мають щодня ходити в спортзал, бо вона мусить ходити, дієта, контроль, можливо, навіть виникає недостатність поживних речовин. І виникає порушення регуляції, тому що є така вертикаль регуляції. Є гіпофіз, щитовидна залоза і яйники. Кажуть, що гіпофіз – це є президент, щитовидка – це є прем'єр-міністр, і яйники – це народ. І от така тонка структура, як гіпофіз, над ним ще є гіпоталамус. Внаслідок такого навантаження, яке виникає в житті жінки, може викликати порушення регуляції. Так, як у нас в нормі. Взагалі, менструальний цикл для жінки – це є найкраща характеристика здоров'я. Коли є цикли, значить жінка здорова. Значить, ми надіємося, що все в неї буде благополучно. Репродуктивне здоров'я саме так. Так, репродуктивне здоров'я. Якщо виникає стрес, значить, виходить, що йде збій програми. Десь йде поломка, як правило, затримки, болючі місячні, болючі груди. Виникають внаслідок дефіциту прогестерону. Дефіцит прогестерону – це є жіночий гормон, значить, всі жіночі гормони і гормони стресу мають спільного попередника. Це є холестерин. Тому так важливо в раціоні, у харчуванні для дівчини, жінки мати корисні жири. Це є жирна риба, це є продукти, які мають в своєму складі поліненасичені жирні кислоти, олії різноманітні, горіхи, морепродукти. І якщо ці всі речовини, які ми поїли, які дівчинка їла, жінка, все йде максимально, використовується на гормони стресу. Получається, що репродуктивна система обкрадається, і вже в нас немає резерву на побудову наших гормонів. І виникають затримки. Тому що нам далі треба робити? Нам треба відрегульовувати ці всі механізми. Яким чином? Яким чином? Є 5 правил для здоров'я жінки. Якщо жінка дотримується цих 5 правил, вона буде здорова, вона буде репродуктивна і сексуально здорова. Має бути на першому місці повноцінний глибокий сон. В 22:30 починаються вже перші моменти роботи гіпофіза. Вночі виробляється гормон мелатонін. Це є антагоніст гормону стресу, кортизолу. Він прибирає всі поломки, всі неправильні якісь клітинки, які утворилися в день, внаслідок стресу, внаслідок якихось пошкоджуючих факторів.
Вночі царство мелатоніну. Має бути глибокий сон, повноцінний, без просинань, без ніяких лампочок, які світяться. Другий момент – це є раціональне, правильне харчування. Це є достатні зелені овочі, фрукти в раціоні жінки. Білки, яйця, сир, м'ясо, риба, горіхи, олії, так як я казала, крупи, цільнозерновий хліб. Це друге. Третє – це водний режим, чиста вода. Нам необхідно для роботи нашого травного тракту пити достатньо 1,5-2 літри на протязі дня чистої води. Четверте – це є спорт. Для жінки обов'язково, для роботи і травного тракту, і печінки, жовчного. Тому що це все теж надзвичайно важливо, тому що печінка є фабрика такого перероблення естрогенів, жіночих гормонів, щоб вони не були в надлишку і теж не шкодили своїм надлишком. Спорт у задоволення має бути, танці, переключатися, от стресова ситуація. Без надмірного навантаження. Так, в задоволення. Якщо є, звичайно, така ситуація, що треба виспатись, то краще виспатись, а не йти на тренування. Обрати собі спорт у задоволення, пілатес, йога, плавання. Навіть, можливо, прогулянки в парку, насолоджуватись природою. І п'яте – це є насолода. На щось переключатись обов'язково. Хтось хоче йде на малювання, хтось для когось прогулянки, для когось вишивання, в'язання. Дівчата так багато займаються хендмейдом. Обов'язкове задоволення для того, щоб вироблялись правильні гормони – серотоніни, ендорфіни. Щоб все було добре. Тоді буде ця регуляція правильна, і ці всі моменти роблять так, що жінка не відчуває болів, тому що не накопичиться простагландини, тому що не буде тих спазмів. І багато жінок... Тобто, якщо дотримуватися цих правил, то так, болі не буде. Так, це є базові такі моменти для здорового способу життя для жінки. Просто я ще чула, що жінка, коли народжує, у неї все там змінюється, і вона вже потім болі не відчуває. Чи це правда? Ну, напевно. Напевно, правда, тому що так дійсно є, жінки розказують, що все змінюється. Змінюються домінанти в житті, пріоритети. Я б хотів запитати от таке питання, що дуже турбує всіх хлопців, чоловіків. Що таке ПМС? Як це впливає на настрій жінок, дівчат? І що мають робити от в той момент хлопці? От, бо інколи ми не розуміємо, але все-таки продовжуємо любити дівчат. Це дуже добре, коли хлопці турбуються про свою половинку, коли дбають про здоров'я. От, тому що для хлопця, для чоловіка майбутнього дуже важливо бути потрібним, дуже важливо бути захисником. І це дуже правильні такі моменти, які дівчина має підтримувати. Дійсно, ця вся порушена регуляція, якщо виникає дефіцит якихось поживних речовин, можливо, ваша дівчина обмежує себе в поживних речовинах, можливо, вона не доїдає риби або якихось фруктів, овочів. Бачите, дуже важливо зараз, Оксана Скіталінська, така відома дієтолог, наголошує, що не так просто, що от нам треба мати в кожному прийомі їжі багато зелені. Там багато фолатів, які захищають і судини, і клітини, і багато мають мікроелементів. Зелень, овочі мають багато мікроелементів. Цей передменструальний синдром може виникати внаслідок якоїсь недостатності мікронутрієнтів. Можливо, недостатність заліза, можливо, є порушення роботи щитовидки. От, внаслідок того, що ми живемо в зоні ендемічній по йоду, в нас мало йоду в ґрунті, в воді, і нас, як тест, регулярно щороку треба здавати такі два гормони – пролактин і ТТГ. От, і загальний аналіз крові з феретином, щоб не пропустити якогось дефіциту, тому що дівчата, вони захоплюються дієтами і, можливо, йде якийсь перекос. От, і цей передменструальний синдром доказано, що є часто у дівчат з нервовими перевантаженнями, з тривалими стресами і з дефіцитом ваги. Тобто це не маніпуляція, це реальний стан, який може бути? Реальний стан, так. І тому треба слідкувати за своїм здоров'ям, щоб дівчина була здоровою, щоб вона жила повноцінним життям, водіть її на прогулянки, насолоджуйтесь природою. Порадуй всім чоловікам. Так, це важливо. Візьміть на замітку. І я ще хотіла з'ясувати стосовно гігієнічних засобів у період менструації, які у нас є варіанти прокладки, тампони, менструальні чаші зараз стали популярними. Розкажіть про переваги і недоліки кожного з них.
Ну, найкраще на мене це прокладки, тому що це є зовнішній такий фактор гігієни. Природні, що дівчина замінює по мірі забруднення. Тампони використовуються на момент якийсь такий виключний, тому що він стоїть в вагіні і він може переповнюватися, і не рідше, ніж 3 години треба замінити його. На рахунок чаш, це зараз таке нове віяння, вони встановлюються і накопичують менструальну кров. Але менструальна кров – це є прекрасне джерело для розмноження мікроорганізмів. Тому треба дуже ретельно за цим слідкувати, треба вчасно міняти. Ну, я особисто за прокладки, напевно, рекомендую для дівчат комфортно вибрати для себе свою фірму. Ну, і ще цікаво, ми вже трішки поговорили про тему болі, так, під час місячних. І є такі, не знаю, чи то міфи, чи то, можливо, насправді так є, що йога під час місячних, або якісь такі трішки медитація, можливо, навіть, так, або дівчата допомагають собі грілкою, прикладають до живота. Чи дієві ці методи для запобігання болю під час місячних? Ну, науковці стверджують, що все ж таки перед місячним нам потрібен викид простагландинів. Одне нам потрібно – це поповнення мікронутрієнтів, те, що я говорила, і кальцій препарати, і вітамін Е ми назначаємо 400 мг. Ну, саме перші ліки – це нестероїдні протизапальні засоби, там, по типу месоліт, німесоліт, ібупрофен і ношпа. Це є медикаментозна. Але всі наші дії мають бути спрямовані на викид цих простагландинів. Що ж дає викид простагландинів? Дає спорт, дає йога, пілатес. От, тому ці речовини вже не накопичуються, а розповсюджуються для роботи м'язів. М'язи використовують в своїй роботі, і тоді біль пропадає. Йога, пілатес, плавання перед місячними, прогулянки. Така природня втома має бути для м'язів, тоді використовується ця лишня, не накопичуються лишні простагландини. Є такі моменти в дівчат, коли вони хочуть пришвидшити або відстрочити так період настання місячних, тому вони вдаються до різних методів. Я знаю, що деякі дівчата носять щось важке для того, аби місячні швидше наступили. Так, чи це правильні методи, чи краще це робити в якихось дуже екстремальних умовах? Це робити взагалі категорично не можна, тому що менструальні цикли – це є теж тонка структура, і втручатися в цю тонку структуру дуже не рекомендується, тому що може бути збій. Чи дівчата там п'ють таблетки гормональні, виникає збій. Але далі що буде? Потім треба лікувати, відлагоджувати цей регулярний цикл. От, тому не рекомендується. Краще любити себе. Природня, аби процес проходив так, як він. Так, краще, щоб природній процес проходив і просто підлаштовувати всі події під свій цикл, щоб не порушувати. Ну що ж, дякую вам за корисну розмову. Сподіваюся, що якомога швидше жінки і чоловіки, зрештою, перестануть соромитися слово «місячні» і почнуть сприймати себе, своє тіло таким, природні, яким воно є. Я хочу нагадати всім нашим телеглядачам, в нас в гостях лікар-акушер-гінеколог 2-ї міської лікарні в місті Тернопіль Світлана Расевич. Дякуємо за те, що завітали на студію. Бажаємо хорошого та вдалого дня.